Поліморфне. Ви коли-небудь замислювались над тим, що вийде, якщо схрестити Іллю Киву та Іво Бобула? У нас є відповідь. Такі собі леви розбрату красуються на фасаді Маріїнського палацу, який, до речі, ще до кінця реставрувати не встигли. Кияни вважають, що цим скульптурам-охоронцям не вистачає трохи грізності та пропорцій. Не вистачає грізності та пропорцій? Таке могла сказати лише людина, яка не бачила новий образ Олега Винника. А цей лев перед входом до Маріїнського палацу насправді цілком грізний та пропорційно складений – павіан. А якщо ви не згодні, пишіть, на що схожа ця скульптура у коментарях під випуском на Ютубі. Подивитися на оновлені скульптури охочі сходяться постійно. Підходять і жахаються. Ну ось, люди жахаються, а ви кажете, грізності не вистачає. Це ж леви-охоронці, вони відлякують своїми диспропорціями. Голова велика, наче туловище маленьке. Не схожа ця тварина на лева. Ну і добре, що не схожа, бо насправді це... пам'ятник свині. До речі, на відміну від пам'ятника свині, ця скульптура виготовлена з чистого мармуру. Замовляли ці диво-скульптури далеко, у Китаї. Так, мовляв, дешевше. Ця нова китайська краса мала замінити старі скульптури, зроблені з гіпсу. Ось як вони виглядали за пару років до того, як остаточно розсипалися на порох. Важлива деталь – старі леви не були частиною історичного ансамблю Маріїнського палацу. Їх поставили у 80-х роках 20-го століття під час чергової реконструкції. А 2007-го резиденцію зачинили на масштабну реконструкцію. Тоді статуї левів майже розсипалися, тож їх вирішили замінити на нові. Мармурові. Ну а тепер всі відповідальні за реконструкцію Маріїнського в шоці від китайських левів та бідкаються. А павіани розводять лапами передніми, бо задні надто короткі.